Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Завершуємо цей тиждень разом із вами, цей робочий тиждень. І скажемо таке, що розпочався прийом робіт для участі у 3-му всеукраїнському відкритому театральному фестивалі дитячих та юнацьких колективів «Казки України», що відбудеться в Бердянську наприкінці серпня. Хто та як може поборотися за призове місце, на що варто звернути увагу під час оформлення заявок, про це та інше сьогодні. Що ж, друзі, давайте долучайтеся до нашої сьогоднішньої компанії 233-2011, код Запоріжжя 061, це телефон студійний, також можна долучатись і до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Говорити сьогодні будемо із головою громадської організації «Форум Арт», засновниці фестивалю, Наталією Ігнатієвою. До речі, Наталія ще драматургиня і театрознавиця, тому знатиме, про що говорити і які поради давати нашим сьогоднішнім потенційним учасникам фестивалю. Вітаємо в студії. Добрий день. Але перш ніж говорити з пані Наталією, друзі, пропонуємо послухати, а глядачам подивитись запрошення на захід. Будь ласка. З 28 до 30 серпня фестиваль «Казки України» онлайн за підтримки Українського культурного фонду. Запрошуємо до участі дитячі та юнацькі театри, театральні гуртки, студії, театри за участю дітей з інвалідністю та інклюзивні театри. У програмі перегляд та обговорення вистав, майстер-класи, зустріч із відомим казкарем Сашком Лірником і, звичайно ж, відкритий діалог та багато нових знайомств. Чекаємо на ваші заявки до 25 липня. Подробиці на сторінці форум Арт. Тож, друзі, змогли послухати, а глядачі подивитися запрошення на захід, коротенько дізналися про те, що відбуватиметься, як долучитися. Ну, а тепер детальніше будемо говорити із головою громадської організації «Форум Арт», засновниці фестивалю Наталією Ігнатієвою. Пані Наталю, нагадайте, будь ласка, історію взагалі започаткування фестивалю. Це вже третій захід. Як все починалось? Так, насправді не засновниця, а співзасновниця, тому що цей фестиваль народився в Бердянську, і його засновники Світлана Орищенко, Тетяна Ткаченко вперше провели цей фестиваль, ну, можна сказати, власними силами, з деякою там підтримкою в місті від відділу культури. І тоді, у 18-му році, вони запросили нас, театральних діячів, громадських діячів із Запоріжжя, бути членами журі. Зараз дихання збите. Ми настільки захопилися цим фестивалем, нам настільки сподобалась атмосфера фестивалю, те, які там колективи приїжджають, те, як все там влаштовано, що ми вирішили підтримати дівчат з Бердянська, наших колег, і долучитися вже організаційно, допомагаючи їм в якихось моментах. І таким чином ми провели разом 19-й фестиваль, другий фестиваль у 2019 році. І цього року спільними зусиллями разом ми змогли написати заявку і виграти грант Українського культурного фонду. Тобто от так від маленької якоїсь ініціативи, кількох лише людей, цей фестиваль розрісся до такого, ну, вже проєкту, який підтримує Український культурний фонд, до такого проєкту, в якого вже потужна велика команда. Ну, от такі ми молодці. І яка головна мета фестивалю? Що хочете донести? В нас декілька основоположних таких цілей, які б хотілося об'єднати в одну. Це підтримка дитячої творчості, підтримка аматорської театральної творчості. І це розвиток нашого суспільства в напрямку його відкритості і його, я би сказала, готовності взаємодіяти. Що я маю на увазі? Цей наш фестиваль проходить з таким внутрішнім акцентом на інклюзію. Ми не ставимо в заголовку «Казки України» слово «інклюзивний фестиваль». Ми це спеціально робимо. Ми хочемо, щоб поняття інклюзивності, саме явище інклюзивності, було якби складовою наших казок. Щоб це не було такою якоюсь умисною штукою, мовляв, от тільки інклюзивні або тільки там всі інші колективи. Ні, ми хочемо, щоб у нас були
Учасники різного віку. Ну, звичайно, тобто не акцентуйте увагу. Всі рівні. І саме в цьому сутність інклюзії, саме так ми її уявляємо, і саме так ми хочемо, щоб сприймали це наші учасники. Ну і, звісно, сама назва фестивалю, ми говоримо «Казки України». Отже, ми ставимо в заголовок, що таке казка. Що таке казка в Україні. Яке вона має значення, звідки вона взялася, чому вона важлива зараз, чому з нею цікаво працювати, що вона дає взагалі-то театральним колективам. Власне кажучи, не тільки дитячим і юнацьким, але зараз ми говоримо про дитячі і юнацькі. У нас є коментар. Ми спитали у засновників театру студії «Пігмаліон» Ганни Кулькової і Богдана Самойлова, чи чули вони про фестиваль і чи планують брати участь цьогоріч. Послухаємо, що вони говорять, і далі продовжимо. Цього року наш театр-студія «Пігмаліон» планує взяти участь у фестивалі. Думаю, що такі фестивалі дуже потрібні нашій країні та нашому місту, адже в них можуть брати участь діти, підлітки та молодь, яка навчається у гуртках і студіях. Це гарна нагода для дітей продемонструвати свої таланти, акторську майстерність, бути почутими, знайти своїх глядачів та, можливо, у майбутньому обрати професію актора, професію всього свого життя. Нам подобається, що цей фестиваль покликаний популяризувати українські казки, а відповідно мову, традиції та культуру, що дуже зараз потрібно. В нашому репертуарі є чудова вистава за казкою запорізького письменника Олександра Виженка «Хлопчику Кропчик». Саме з нею плануємо брати участь у фестивалі. Перше ми її показали у 2017 році. Це був грантовий проект конкурсу «Ми – це місто». Виставу показували у школах та на фестивалі «Запорізька книжкова толока». Потім дітям демонстрували її на інших фестивалях, у інтернатах та школах. У 2019 році проект отримав продовження у форматі конкурсу «Казкарів імені Санька Сита». Ми виступали як соорганізатори конкурсу. Це також був грантовий проект. Вистава отримала новий формат. Це вже були не просто сценічні виступи для дітей, а інтеграційна версія казки та майстер-класи з акторської майстерності. Гадаємо, що участь у конкурсі буде чудовим продовженням. Тим більше, що так, ми продовжимо сіяти добро та мудрість українського народу у серцях дітей, як це робив казкар Олександр Виженко у своїх творах. Тож, друзі, отак зазначили засновники театру студії «Пігмаліон» Ганна Кулькова і Богдан Самойлов, що вони чули про фестиваль і чи планують брати участь цього року. Пані Наталю, що скажете? Я скажу, мені дуже приємно, що про нас уже знають трошки, вже чули, і що хочуть брати участь. І мені приємно, що саме з казкою нашого земляка. Насправді, ми ще минулого року хотіли Олександра Виженка запрошувати до нас на фестиваль, як людину, яку ми знали, з якою ми разом працювали, спілкувалися, і яка є казкарем, і якраз от саме тоді його не стало. І мені приємно знати, що про нього не забувають, що його казка живе, і що хай не він сам, але його твір може бути нашим учасником. Це дуже добре. Друзі, говоримо із головою громадської організації «Форум Арт», співзасновниці фестивалю «Казки України» Наталією Ігнатєвою. Власне, про сам фестиваль, про те, як до нього долучитися, чим відрізнятиметься третій захід від двох попередніх. Ну, окрім того, що він карантинний. Власне, це от якраз найголовніша його відмінність, тому що загалом настанови наші від 18-го, особливо 19-го року, вони не змінюються. Тобто ми хочемо бачити творчих, цікавих дітей, творчі, цікаві колективи. Ми з ними спілкуємося на рівних. Тобто без такого якби умовно поблажливого, ну це самодіяльність, можна там щось не звертати уваги. Ой, ну це діти, ну що? Ні. Вони показали такий клас у 18-му і 19-му роках, що ми впевнені, що ми можемо з ними говорити як з професіоналами. І єдина тут знижка тільки ну, на психологічний вік, так, що ми маємо це враховувати. Тому що, припустимо, у нас були колективи, з якими ми спілкувалися, це вже підлітки, це вже юнаки і дівчата доволі дорослі, і ми могли з ними спілкуватися майже як з дорослими акторами. Ну, тобто, практично в професійної мови. Так? Коли ми говоримо з меншими дітьми, ми намагаємось добирати їхню лексику, зрозумілу їм, але не принижуючи їхнього творчого рівня. Що ще з такого?
У нас обов'язково на фестивалі є розбір вистав. В живих фестивалях, так би мовити, ми це робимо в залі. Ми залишаємося сам на сам, я маю на увазі журі. Члени журі залишаються сам на сам з керівником колективу і особисто розказують таку свою міні-рецензію, що вони побачили вдалого, що побачили менш вдалого, над чим варто попрацювати, як щось вдосконалити. Цього року це теж буде, але це буде в індивідуальних онлайн-чатах. Тобто ми з кожним керівником будемо з'єднуватися через якусь із обраних нами відеоконференцій і спілкуватися в чаті. Також у нас є така річ, як майстер-класи. Знову ж вони будуть в онлайн-форматі. Але тепер у нас замість залу клубу «Маяк» в Бердянську буде студія. І, до речі, студія Суспільного Запоріжжя, нашого генерального інформаційного партнера. З цієї студії ми будемо вести основну програму фестивалю. Мається на увазі майстер-класи, круглі столи, відкриття, закриття фестивалю. І, звичайно, у нас буде включення з Бердянська, тому що це основа фестивалю, тому що з Бердянська все почалось, і ми сподіваємося, коли пандемія промине в Бердянськ фестиваль, знову ж повернеться і буде там відбуватися. І у нас буде включення з Києва, тому що у нас член журі, почесний гість, дуже відомий каскар Сашко Лірник. І от саме він, знову ж таки, у зв'язку з карантином не приїздить до Запоріжжя чи до Бердянська, він буде говорити з учасниками фестивалю і всіма охочими з Києва. Які вимоги до учасників? Місце проживання обов'язково чи ні? Ось впливатиме на те, щоб взяти участь? Запоріжжя, Бердянськ чи з інших регіонів можна? Навіть більше того, ми дуже зацікавлені, щоб було якомога більше учасників з різних куточків України. Адже ми всеукраїнський фестиваль, і ми хочемо, щоб і географія наша була широка. Припустимо, за 2 роки у нас, якщо зараз не помиляюсь, 8 областей брали участь. І там понад 1,5 десятка міст різних. Ми хочемо, щоб ця географія розширилась, щоб до нас долучилися більше колективів з південних регіонів, з західних регіонів, які ще мало були представлені в попередні роки. І, звичайно, будемо дивитися, хто подасть заявки з Бердянська, з Запоріжжя, з Запорізької області. Припустимо, минулого року було чимало саме Запорізької області серед учасників. Як подавати? Що потрібно для цього? Для цього потрібно заповнити анкету-заявку і направити її на нашу пошту «Казки України». @gmail.com казки.україни@gmail.com. Всі ці дані є на нашій сторінці форум «Арт». Там можна прочитати, докладно дізнатися, які умови, побачити, яка з себе анкета, як правильно пишеться адреса та все інше. Також там є наші контактні дані на нашій сторінці форум «Арт», і теж їх можна побачити, щоб з нами спілкуватися. З умов, що дуже для нас важливо, і це завжди така складність, адже це фестиваль онлайн, тобто ми не маємо змоги побачити вживу, як це буде на сцені. Тому нам дуже важливо, щоб був якісний запис. Багато хто з колективів, які потенційно хочуть у нас брати участь, вони мають таку проблему, що в них просто немає цього якісного запису. Тому що це аматорські колективи, і у них не було там хороших камер чи там хорошого телефону, смартфону, на який записати. Ми такі моменти завжди індивідуально обговорюємо. Чи можемо ми технічно, не тому, що ми не хочемо, а чисто технічно, чи можемо ми такий запис взяти. І так само для нас дуже важливо, щоб на ці відеозаписи для кожної дитини був дозвіл від батьків показувати цей відеозапис. Тому що трансляція буде в інтернеті, в загальному доступі, і, звичайно, неповнолітні не можуть за себе самі відповідати повністю, тому батьки мають дозволити це. Маємо 2 питання. Одне питання від Ані. Вона цікавиться, чи представлені за ці 2 роки були театри сільської місцевості? У нас були селища міського типу точно в учасниках. Були чимало учасників з районних міст, невеличких містечок. Чи саме були у нас, здається, були у нас 2 чи 3 колективи в різні роки, я от зараз просто точно не пригадаю. Але насправді... Тобто умови для всіх рівні? Умови для всіх рівні. Головне мати інтернет і запис. Ми дивимося тільки на якість художню, нам важливо, щоб була хороша художня якість, бо це ж все-таки фестиваль, який показує творчість, так? А навчання вже якби йде додатковим. А все інше... З будь-якого куточка України. Ігор цікавиться, випадки плагіату траплялись? Уточнити, що має на увазі. Чи відстежуються вони?
Що один колектив в іншого щось... Або, можливо, мається на увазі... Так. Мені, мабуть, складно відповісти, я не зовсім розумію запитання. Або однакові п'єси, кожна, можливо. Кожна вистава відрізнялася від іншої. Однакові п'єси, тоді давайте перефразуємо. Були п'єси однієї теми, припустимо. У нас одного разу було кілька, коза Дереза була двічі чи тричі. Різна. Три різних колективи, три різних кози Дерези. У нас були вовки, семеро козенят, казка. По-моєму, дві чи три теж інтерпретації, теж різні. Тобто відчуття, що це хтось у когось щось позичив, не було. Ну, тобто... і знову ж, казки, якщо вони авторські або оброблені автором, колективи їх підписують, тобто ніяких там питань. Кожен режисер бачить одне і те ж саме по-своєму. Є у нас коментар від Світлани Ємець, художньої керівниці Запорізького дитячого театру «Свія». Так само ми спитали, чи чули вони про цей фестиваль і чи братимуть або планують брати Цікаво. Участь цьогоріч. Це диво, яка відразу сколихнула всі студії, всі театри, які знаходяться тут у нас, в нашому регіоні. Відповідно, сама ініціатива блискуча, організація чудова, море. Все там зроблено правильно і все на дуже високому рівні. Ми із величезним задоволенням брали участь у перший рік існування фестивалю, другий рік. В цьому році я ще не прийняла якогось рішення чіткого, оскільки нас більше цікавлять ці фестивалі не заочні. Тобто нас вже давно не цікавить, власне кажучи, відео, яке треба прислати, переглянути і потім можна буде отримати оцінки і так далі. Нам цікаво їздити, нам цікаво показувати. Тому в даному випадку ми ще рішення не прийняли в процесі. Проте, незалежно від нашого рішення, сам фестиваль абсолютно блискучий і всім радимо брати участь. Ось так зазначила Світлана Ємець, художня керівниця Запорізького дитячого театру «Свія». Пані Наталю, що скажете? Мені дуже приємний відгук пані Світлани, і це якраз один із тих колективів, яким ми були вражені. Це було тим більш дивно, бо ми приїхали з Запоріжжя, побачили їх в Бердянську перший раз, коли був перегляд. Я розумію пані Світлану, і для нас була величезна проблема ухвалити оце рішення – бути онлайн чи відкласти на рік. І що вплинуло на наше рішення? Ми зрозуміли, що за рік може дуже-дуже багато відбутися. Колективи дитячі, вони мобільні в усіх сенсах слова. І вони могли, хтось може вирости і стати ще кращими, цікавішими, там, новішими. А хтось може просто розійтися в різні боки, тому що от пандемія, карантин, діти не ходять до студії, вони займаються заочно і все. І ми зрозуміли, що ми не хочемо втрачати рік. Ми зрозуміли, що нам дуже важливо. Нехай відео – це дійсно не та атмосфера, що приїзд. І ми самі це розуміємо. І нам шкода, що ми не будемо бачити отак от близько наших учасників. Але хоча б ми побачимо, в якому процесі їхня робота, хоча б ми зможемо поспілкуватися з керівниками і з дітьми, якщо буде така змога підключити їх, і ми зможемо поділитися якимись думками на важливі теми. Я говорила, що у нас будуть круглі столи, і там будуть дві важливих теми. Перша – це інклюзія, а друга – це казка. Я зараз не буду окреслювати там всі ці розумні назви, як ми це називаємо. Суть у тому, що на круглому столі про інклюзію ми будемо говорити, власне, що таке інклюзія зараз, навіщо вона потрібна, навіщо вона потрібна в театрі, навіщо вона потрібна в театрі дитячому чи юнацькому. Ну, а в розмові про казку ми будемо, я гадаю, охоплювати дуже широке коло питань, починаючи від того, що казка – це, власне кажучи, один із найдавніших таких, зберігачів інформації, так? Тому що в казці, окрім того, що багато фантазії і якихось таких вигадок, в казці ще й величезний пласт інформації про минуле. Як відбувалися між людьми стосунки, що було важливим, що було головним, як взагалі спілкувалися між собою люди і народи. І це той пласт, який на підсвідомості заходить до кожного з нас, починаючи з дитинства. І це дуже важливо, з чим ми виростаємо. Ірина написала, ще важливо нагадати координати після того, як, звісно, ти зачитаєш коментар. Ірина написала, окрім того, казка має психологічний аспект не тільки для дітей, а й для дорослих. Що ви думаєте про казки, друзі? 233-2011, код Запоріжжя 061. Студійний телефон. Також можна свої репліки, свої коментарі залишати на нашому ютуб-каналі «Суспільне Запоріжжя» під відео, або ж просто долучатися до офіційного сайту zb.suspilne.media. Друзі, говоримо сьогодні про всеукраїнський фестиваль, третій всеукраїнський фестиваль «Казки України». Говоримо із головою громадської організації «Форум Арт», співзасновниці цього заходу Наталією Ігнатьєвою. Ми вже поговорили про те, як, власне, можна надіслати роботи, а чи може один і той же колектив або сам виконавець надіслати кілька робіт? Так.
Ми не обмежуємо в кількості робіт. У нас навіть бували випадки, коли один колектив на самому фестивалі показував дві різних роботи. Ну, так склалася програма, що обидві роботи були цікавими, колектив приїздить, і ми... Бували випадки, коли колектив, припустимо, подає заявку на казку, але подає ще якусь виставу, яка теж цікава, хоча не казка, і ми там якимось чином знаходимо її, ну, якби, як додаткову програму поставити. Тобто це не має жодних... обмежень. Немає жодних обмежень, так. Як і хто серед надісланих робіт обиратиме тих, хто, власне, представить себе на фестивалі? Серед надісланих робіт вибір робитиме оргкомітет. Я назву голову оргкомітету, це Світлана Орищенко, я назву одного з членів оргкомітету, це Віктор Попов, він же голова журі, тобто він буде дивитися не лише з точки зору організаційної, скажімо, якихось основних моментів, а він уже розумітиме, що ці вистави потенційно важливі для фестивалю, тому що цікаві вони всі, діти талановиті всі, але обирати доводиться і є певні критерії. До речі, ми ці критерії також указуємо в наших вимогах, це перелік художніх критеріїв. Подача тексту, невимушеність на сцені, цілісність художнього образу самої вистави чи конкретного образу якоїсь ролі, добір матеріалу навіть, тобто там ціла низка художніх вимог, за якими, власне кажучи, добирають виставу для того, щоб вона вже себе представила на сцені. Повторіть, будь ласка, ще де це можна все прочитати? Це все можна прочитати на нашій сторінці Forum Art. Якщо б ми могли зараз це показати, якось ось я візьму... Напевно, сюди. Ось наша адреса, видно її тут. Не видно, ми пізніше закинемо Facebook, посилання. Facebook, homepage, Forum Art. Доволі легка адреса, Forum Art, червоний логотип. Можна знайти інформацію через мою сторінку, Наталія Ігнатьєва, така як от є тут, практично така сама на аватарках. Тому можна впізнати і розпитати. Так само можна знайти Світлану Орищенко. І знову ж таки в неї дізнатися, це особливо ті, хто вже брав участь у фестивалі, вони знають, що це наші контакти, наші координати. Катя цікавиться, наскільки особисті знайомства впливають на те, що казка або вистава пройде, або не пройде? Яке підступне запитання. Насправді, весь фестиваль, він уже є таким, ну, способом, приводом для особистого знайомства, так? Тому що коли ми вперше бачимо колектив, це для нас незнайомий колектив, коли він у нас уже зіграв, ми вже якось до них відчуваємо певну теплоту. Але все одно головний критерій все-таки художній. Тобто, ну, у нас бувають випадки, наприклад, коли ми змушені відмовляти комусь із тих, кого ми вже бачили, кого ми знаємо і з ким ми по-доброму спілкуємося завдяки фестивалю або іншій якійсь своїй творчій роботі, тому що у нас багато різних векторів таких творчих напрямків. Але ми мусимо з якихось причин відмовляти. Тому перш за все, все-таки художні критерії. Захід триватиме 3 дні. Так. Що чекатиме на учасників по його завершенню і чи можна буде потім десь переглянути їхні роботи? У нас хвилина залишається. На учасників чекатимуть дипломи, статуетка фестивалю, сувенірна продукція, наші рецензії чекатимуть. Подивитися можна буде, ми будемо створювати YouTube-канал «Казки України», на якому можна буде подивитися вистави до фестивалю і проголосувати за них. І можна буде подивитися після, просто вже для ознайомлення. Дедлайн. До якого числа можна надсилати свої заявки з роботами? До 25 липня. До 25 липня потрібно надіслати заявку, щоб вона могла взяти участь у фестивалі. Друзі, у вас іще залишається майже місяць. Якщо ви маєте таку нагоду зібрати ще свій колектив, нагадати, що канікули канікулами, але є можливість взяти участь у фестивалі, всеукраїнському фестивалі «Казки України». І також можна ще зв'язатися із вами, шукати інформацію на сторінці Forum Art. Можна знайти також окремо, є подія у Фейсбуці створена, так. Там так само вся інформація розміщується. Або просто заходити на сторінку Суспільного і дивитися в коментарях, теж будуть посилання. До речі, так. Так, все це буде для вас, не прогавте можливості. А наприкінці серпня
Це 28, 29, 30 серпня сам фестиваль. Сам фестиваль наприкінці серпня, тобто перед початком нового навчального року буде цікава і чудова подія. Наталія Ігнатіва, принаймні, на цьому наголошувала, голова громадської організації «Форум Арт», співзасновниця фестивалю, драматургиня і театрознавиця. Була у нас в гостях. Не зволікайте, надсилайте заявки. В студії працювали Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».